просто для вас це не урок малювання, не якийсь експеримент, не випробовування себе, чи там не психоаналіз, тим більше. Це просто захід, на якому ви маєте відпочити, відчути просто себе якимось творцем, посидіти, навіть взяти образ, війти і помалювати на витягнуту руку. В палаті були хлопці, лежали також, до когось прийшли родичі, хтось спілкувався по телефону, хтось просто лежав і читав книжку. І ми в палаті одразу провели цей майстер-клас. Настільки чудово в нас вийшла картина, в нього безпосередньо вдалося, що хлопці в палаті були захоплені, вони називали його ж справжнім художником. І медперсонал приходив, дивився, слідкував за... Ми слідкували за їхньою реакцією і були дуже вражені. І навіть він сам був шокований своїм результатом. Потім, вже коли він виписався, він ще й нам писав, дякую, що допомогли втілити. Після його випадку з'явилися ще й бажаючі, які наступний тиждень ми приїхали, вже було двоє хлопців. І з кожним разом з'являлося все більше. Саме таке поширення пішло дуже гарно з першого випадку. Це теж дало поштовх мені не боятися займатися, тому що досвіду такого не було. А далі ми намагаємося передати тільки от той наш досвід по роботі арт-терапії. І це має получитися дуже гарна колаборація, коли волонтер, маючи такий досвід спілкування з військовими, отримує досвід, як можна поширити ще свою діяльність. Сподіваюся, що нас почують і побачать.